Привіт, друзі! Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам казочку з Оленкою, яка називається «Пригоди Горобчика». Це казка в аплікаціях, які зробив Томас Кошан. Так, ось подивіться, він використав альбом і зробив такі аплікації. Вчиться хлопчик в 6 класі Виноградівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2. Займається в гуртку фітодизайн. Керівник гуртка, малята, Мирослава Сергіївна Федак. Малята, якось ранньою весною ластівки прилетіли у наші краї. Гадали, що вже буде тепло, аж тут похолодало, почалися заморозки. І одна ластівка вирішила повернутися назад на південь. Її друг Горобець не хотів розлучатися з подружкою, просив ластівку залишитися. «Я не можу залишитись, – відповідала ластівка. – Я можу замерзнути. Летимо разом на південь. Летимо?» «Я згоден, – погодився Горобець». За 2 дні Горобець із зграєю ластівок вже летів у теплі краї. За кілька днів пташки долетіли до місця призначення. Тут на півдні між високими горами ховалось невеличке містечко, біля якого ріс ліс та протікала річечка. Горобчик з радістю спостерігав за друзями, які літали над лісом, полем і річкою та зникали або в пухнастих хмаринках, або високо в горах. Та зараз у Горобця було одне бажання, малята – виспатись, бо довга дорога неймовірно втомила його. Маленька пташечка швиденько звила собі гніздечко на найближчому дереві і заснула. Пригоди почалися наступного ранку, коли Горобець почав шукати собі їжу. Трава тут була не така соковита, як вдома. Зерняток теж не було. У жуків панцир був такий міцний, що не прокусиш. Горобчик розшукав свого друга, але ластівка майструвала гніздо. Наступного дня ластівка уникала Горобця. Мабуть, відчувала свою провину. Горобчик зрозумів, що він один у цьому незнайомому місті. Тому він перебрався у саме місто. Тут він підбирав дрібні крихти, час від часу його підгодовували місцеві дітлахи. Ластівка, щоб загладити свою провину, інколи приносила другові то жучка, то черв'ячка. Одного разу ластівка повідомила Горобцеві, що в його краях вже дійсно потепліло і пора летіти туди. Горобець цьому дуже зрадів. Після прильоту додому Горобець продовжував дружити з ластівкою і на південь більше літати вже не хотів. Ось така, малята, казка. Намалюйте нам фрагмент цієї казки, яку ми щойно вам розповіли. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко? А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, в додачу книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ви не забули домашнє завдання? Намалюйте нам той фрагмент казки «Пригоди Горобчика», який вам сподобався найбільше. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, підготуйте на завтра ось такий квадрат. Ми з вами зробимо Горобчика, головного героя цієї казки. І ще, ви не забули, наші ефірні передачі ви можете дивитись в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вішиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята! Yeah.